7.15 в Україні. Тим, хто до нас щойно долучився, нагадаю, ви дивитесь ранок на п'ятому каналі. Говоримо ми сьогодні про дистанційне навчання. Ну, а в гостях у нас Андрій Журавльов, він начальник Центру дистанційного навчання Національної академії державного управління при президентові України. Пане Андрію, на даний момент, чи можна здобути першу освіту за допомогою дистанційного навчання, якщо це така цікава теорія, концепція і вид навчання? В принципі, можливо це зробити, наприклад, на базі МАУПу, Міжрегіональної академії управління персоналом. Але, як на мій погляд, доцільніше отримувати в такий засіб повністю у дистанційному форматі другу вищу освіту, коли людина вже навчена навчатися і має мотивацію для отримання цієї освіти. Пане Андрію, чи є якісь табу, так би мовити, на якісь певні спеціальності там за допомогою дистанційного навчання ми не можемо отримати той чи інший диплом? Чи є якісь табу в тому? Ну, теоретично я би не ризикнув лікуватися в лікаря, який навчався дистанційно, але в той же час у світі ця технологія дуже широко розповсюджена для підвищення кваліфікації навіть лікарів. Тобто у тій же Канаді, да, досить це розвинено. Але погодьтеся, це в основному теоретичні знання, правда? Якщо я вирішую якісь завдання, даю певну інформацію в інтернеті, ну, відповідаю та, на певні запитання в інтернеті, я все одно практично не реалізовую свої знання. Ну, розумієте, чи як? Це правильно для наприклад, лікаря? От в тій же Канаді, да, так, для лікарів, і, ну, до речі, це і в нас розвинено, в режимі відеоконференції проводяться, наприклад, консиліуми, так? І можна подивитися крупним планом, як відбувається операція, так? І послухати поради досвідчених лікарів. І для великих країн з великою територією це дуже актуально. Пане Андрію, маємо питання від глядачів. Якщо це перша освіта, як вважаєте, вона має бути все-таки дистанційною чи стаціонарною? Розумієте, зараз в світі є така тенденція вже казати не дистанційна освіта, дистанційне навчання, а електронне навчання. Тобто ті технології, які колись були розроблені для покращення заочної форми навчання, вони зараз впроваджуються в усі форми навчання. Тобто елементи дистанційного навчання для першої освіти і навіть для шкіл, от був сюжет про Черкаси, да? Оце якраз елементи дистанційного навчання. Давайте, пане Андрію, аби повернутися до нашої розмови, ще раз глядачам нагадаємо про цей сюжет. Отже, дивіться про дистанційне навчання, яке запровадили для школярів у Черкасах. 7.20 в Україні, говоримо ми сьогодні про дистанційне навчання. Пане Андрію, ну, все ж таки, якісь існують недоліки такого навчання, ну, наприклад, як для школярів, так же, напевно, для людей дорослих, які отримують, скажімо, другу вищу освіту. Ну, розумієте, скажімо так, для використання технологій ніяких обмежень немає, так? Тобто, в будь-якому разі, мультимедійні підручники, відеолекції, там, якісь консультації через інтернет, мобільне навчання зараз дуже розвивається. Таких обмежень немає. Просто воно має використовуватись гармонійно і разом із іншими технологіями навчання. Які незручності можуть спіткати тих, хто користується, власне, дистанційним навчанням? Ну, якщо людина, наприклад, потрапляє у ситуацію, коли вона не має доступу до інтернету, так, це може бути проблема. Якщо не продуманий навчальний процес настільки, щоб цього позбутися. І, власне, є питання від глядача з цього приводу. Як учням, студентам, які з певних обставин не мають доступу до інтернету, наздоганяти своїх товаришів, що мають можливість скористатися, власне, дистанційним навчанням? Ну, ось у нас в академії, в нас є мультимедійні навчальні посібники, які створені на компакт-дисках, якими можна користуватися у відриві від інтернету. Але в будь-якому разі деякі завдання, деякі тести необхідно здавати через інтернет. Тобто вони можуть вивчати матеріал, і буде дуже складно здавати якийсь, віддалено здавати якесь завдання. Пане Андрію, ну, під час сюжету ми говорили тут в студії про те, що така система запроваджена вже багато років за кордоном, вона успішно стартувала, успішно проходить, напевно, і в Україні. Скажіть, чи є от конкретно, чи є якісь терміни здачі, там, наприклад, сесії, чи є якісь особливості від заочного навчання? Чим це зручно, передусім, для людини, яка зайнята, яка має там основну роботу? Це зручно тим, що людина може навчатися, не залишаючи свою домівку, своє робоче місце. На відміну від заочного навчання, вона при цьому отримує повноцінний контакт з викладачем, із своїми товаришами.
І це відрізняється ще тим, що ми намагаємося, ну, ми в широкому смислі, всі, хто працює в галузі дистанційної освіти, забезпечити наших студентів найбільш ефективними навчальними засобами. Який диплом, якого зразку я буду мати, якщо я пройду навчання саме за дистанційною системою? Оскільки ця галузь в законодавчому плані не дуже розвинена, ми працюємо в законодавчому полі заочного навчання. Mm-hmm. Тобто це буде такий самий диплом державного зразка, але рівень знань буде, ну, наскільки показують наше дослідження нашої ефективності, він буде майже на рівні стаціонару. Є якісь результати на даний момент тих людей, які пройшли такий спосіб навчання, uh-huh. дистанційний? І, скажімо, навіть влаштувалися на якісь місця, якими ви пишаєтесь, які uh-huh. там висять у вас на червоній стрічці внизу uh-huh. в університеті? Ну, скажімо так, у нас специфічний такий навчальний заклад, ми навчаємо державних службовців, і ну, нам не соромно за тих слухачів, які зараз працюють на посадах державних службовців. Тобто можна прийти просто з вашим дипломом, так? Якийсь, наприклад, заклад, коли я хочу влаштуватися на роботу, і цей диплом буде рівноцінний тому, який я здобуду в звичайному університеті, чи ні? Звичайним способом навчання, так? Абсолютно, він буде рівноцінний, і якщо порівнювати і з очною формою навчання, uh-huh. він буде навіть більш якісний. А чого? Так. А чого більш якісний? А тому що, ну, так вже складається, що коли люди працюють, так, то вони від сесії до сесії встигають забути, що вони навіть навчаються, так? Угу. А ми надаємо їм такої змоги, вони навчаються весь час. Від Пане сесії Андрій, до сесії. Є багато питань від глядачів, ми їх поставимо одразу після дуже короткої рекламної паузи на п'ятому каналі. Дочекайтесь. 7:26 в Україні. Дякуємо, що дивитесь п'ятий канал. В ефірі «Ранок на п'ятому». Ну, у студії в нас Андрій Журавльов. Сьогодні ми говоримо про дистанційне навчання. Пане Андрію, почали говорити про позитивні моменти. Є певний негатив. Немає такого щільного, знаєте, спілкування між викладачем і учнем. І говорить, наприклад, якщо в мене в процесі навчання виникає якісь запитання, я не можу його одразу задати вчителеві. Як боротись з цією проблемою? Ну, саме технології дистанційного навчання, вони дозволяють це якось перемогти, бо можливо задати таке це запитання у режимі форуму, да, в інтернет-конференції, і отримати відповідь від вчителя там протягом доби, наприклад. Так? І, тобто, навіть якщо наші слухачі, які працюють, які здобувають другу вищу освіту і мають якісь потреби у консультації високоосвічених фахівців, то вони можуть спитати своїх викладачів прямо з робочого місця. Супер. А чи може, наприклад, між собою спілкуватися один учень з іншим? Чи так, є такий момент? Так, тому що обмін досвідом це теж важливо погодитися. Це дуже важливо, і це і відбувається в режимі інтернет-конференції, тобто в форумах. Пан Андрій, питає глядачі, яка тривалість такого дистанційного навчання? В нас отримується друга вища освіта, так? Тобто формат такий самий, як і для заочного навчання, 2,5 роки. Але одвічне питання грошей, скільки це коштує і чи доцільне, наприклад, заочне навчання не обирати, а обирати дистанційне навчання? Це, за вартістю це так само, як заочне навчання, от за ефективністю це набагато вище. Тобто якщо людина хоче отримати якомога більше знань, якомога більшого ефекту дістатися, то вона йде на дистанційну форму навчання. Як підтвердження ефективності цього навчання, у нас на столі диплом, яким ви пишаєтеся. Наскільки розумію, була московська міжнародна виставка та конференція по дистанційному навчанню, і українці здобули у цей диплом. Так, це диплом за найкраще впровадження електронного навчання в державному секторі, ну, на просторах СНД. Цікаво. От ми почали говорити з тих людей, які у вас вже навчалися, є певні позитивні результати. Чи можете назвати якісь відомі прізвища, можливо, серед навіть народних обранців, які користувалися такою системою навчання? Ну, в нас є серед народних обранців. Давайте я зараз не буду по прізвищах. Угу. Але є, так? У нас є. Чому ви навчалися? На якій спеціальності? В нас є спеціальність управління суспільним розвитком, там у нас дуже багато високопосадовців, і спеціальність державного управління. Тобто це ті дві спеціальності в нашій академії, за яких в нас впроваджено дистанційне навчання.
2003 року, нагадаю, була запроваджена ця система навчання. Вона має назву заочно-дистанційна, та саме так вона в Україні окреслюється. У нас залишається буквально 30 секунд, пане Андрію. У вас є можливість заохотити людей до цього навчання. Ну, багато років вже, фактично 6 років, це багато, правда, для структури, щоб зрозуміти якісь моменти. Основні позитиви, основні заохочення ваші для наших телеглядачів. Ну, окрім того, що ви здобудете якісні знання, навчаючись в такому режимі, ви ще й навчитеся новим технологіям, тобто ви просунетесь в інформаційних та телекомунікаційних технологіях і підвищите свій рівень ще й у цьому напрямку. Дякуємо, пане Андрію, що до нас завітали, розказали про таку систему навчання, як дистанційне. Цікава тема продовжиться в нас і далі. Ну, а зараз новини Стисло.